Смертельне ДТП на Хмельниччині. Там розбилася маршрутка. Четверо пасажирів загинули на місці. Водій помер у реанімації, повідомив черговий лікар міської лікарні Кам'янця-Подільського. 11 пасажирів ушпиталили з різними травмами. Троє з них – діти. Аварія сталася поблизу Кам'янця-Подільського близько 8 ранку. Мікроавтобус, в якому їхали 20 пасажирів, не розминувся з вантажівкою. Про це новинам на Першому розказав речник прес-служби обласної ДСНС Андрій Козак. Дорожньо-транспортна пригода сталася на аварійно-небезпечному ділянку шляху поблизу села Гумінці Кам'янець-Подільського району на так званому пищеному язику. Рятувальники, які прибули на місце, вони за допомогою спецінструменту вивільняли з понівечених конструкцій маршрутки Mercedes Sprinter постраждалих. На даний час на місці події працює оперативна група головного управління ДСНС Хмельницької області, а також психологи, які надають психологічну допомогу як постраждалим, так і родичам загиблих.